Аби з'ясувати, де купують харчі жителі Мукачівщини, знімальна група відвідала кілька населених пунктів району. Почали з районного центру. Ніяких магазинів, тільки на базарі отоварюватися. Вибір більше, немножко, як би. І ціна качество, воно все-таки має велику різницю. Купляю там, де прийдеться. Взагалі, в основному на ринку. Немножечко дешевле. Я очень понимаю магазины, потому что они платят за аренду, эту накруточку делают на продукты, это вполне естественно. Но мне удобнее вот так на рынке. Жителі сусідніх сіл Павшино, Нижній Коропець та Ключарки мають своє бачення на придбання харчів. Ройсман, що може пустити, відпускати ціни, люди добрі. Ну яка держава може таке робити, не контролювати ні молочні, нічого. Раніше санкції це було святе. Дешевше і у сільському, а є що на базарі у городі, у Мукачеві. У магазині дороже, а на базарі дешевше. Заходжу в основному в супермаркети, а якщо такі якісь продукти треба, то м'ясо. М'ясо в основному беремо на базарі, бо в магазині воно паршиве. Довго стоїть і колбаса, і м'ясо. Ну і нормальна ціна. В Мукачеві, коли дорожче, як тут у нас, у Коробці. Люди віддають перевагу для отоварення зеленому ринку. Звичайно, їдуть на базар, на гід, де вважається, що ціни там дешевші. Але для порівняння хочу вам сказати, що у нашому сільському магазині і на зеленому ринку, чи на гідові, різниці великої в цінах на товари немає. Уже у магазинах міста Мукачева і сільському магазині є різниця в цінах. Якщо люди їдуть на маршрутці, маршрутка в нас коштує 8 гривень, 8 туди, 8 назад, а ще треба у місті Мукачево добиратися на міському транспорті 4 гривні туди і назад до гіда, аби добиратися, то десь порядка виходить 24 гривні. Та ті 24 гривні суттєво не впливають, розумієте, вже краще купити тут в сільському магазині. Люди обурені. Ціни на продукти харчування постійно ростуть. Причому пояснення, чому харчі подорожчали за останні кілька місяців у середньому на 15-20%, ніхто з аналітиків нам не надав. Так само, як ніхто з економістів офіційно не говорить, чим спричинена така різниця між цінами у міських, сільських магазинах та на ринках. Але закарпатцям від цього не легше, адже зарплата не підвищується.